Про це не тільки. Далі поговоримо з нашим гостем Дмитро Васильєв, політконсультант президента агенції досліджень та аналітики Рада. Сьогодні з нами. Я вас вітаю, дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Як взагалі пережили сьогодні ніч? Ви знаєте, я спокійно. Психіка – це така штука, яка звикає до навіть до таких жахливих подій. Але, ну, звісно, що на серці не спокійно, тому що ти розумієш, що ця собака може когось, ну, те, що летить, да, залізяка, може когось вбити, когось поранити, зруйнувати черговий будинок, і потім, коли вже дізнається, що є пошкодження, є загибла людина, є діти, які так переживають те, що трапилося. Пригадуєш вчорашній кадр, коли діти бігли під час повітряної тривоги центру міста і шукали укриття. І я розумію, що ці діточки, вони все життя будуть жити з певною травмою. Травмою війни, і це жах. Це жах, який роблять ці нелюді, які живуть в Москві, називають Київ терористичним режимом. Ну, ви ж знаєте, терористи або вори, вони кричать «тримай вора», да, а сам втікає, щоб не бути пійманим. Ну, точно так же і ці терористи поступають. Але я думаю, що сьогодні у них було певне прозріння. Так попрацювало їх ППО, так наші безпілотники вдарили по декількох їхніх будинках. Кількість безпілотників була від 25 до 31, як ми знаємо по інформації. У мене є таке відчуття, я не військовий, я не можу судити серйозно, да? Але у мене є таке відчуття, що безпілотники були без вибухівки. Мета цієї акції була показати, що до Москви долітає, і долетіти може куди завгодно і з чим завгодно. Тому, ну, як вчора Буданов пообіцяв, певна обіцянка виконана і в Москві, і в Севастополі, я думаю, що далі буде. Ну, нам, власне, за цей місяць довелося пережити вже 17 так. атак, різних атак дронами, ракетами. А з чим ви можете взагалі пов'язати таку активізацію ворога? Ворог боїться. В їхніх пабліках реально і роздратованість, і злість, і, ну, злість на Кремль, що немає якихось відповідних, на їхню думку, рішень. Є розчарування і є очевидний страх. Вони реально бояться нашого контрнаступу. Скабєєва вчить українську мову і називає контрнаступ українським словом «контрнаступ». Ну і всі її там експерти, які приходять до неї до студії, точно так же повторюють українські слова, хай вчать українську мову. Це для них корисно і перспективно на майбутнє. І оцей переляк, знаєте, психологи говорять, що агресія – це прояв страху. І оцей переляк, він впливає на те, що вони роблять абсолютно безумні вчинки, думають, що вони щось зможуть зупинити. Але, як говорить Інститут вивчення війни американський, ці їхні безумні атаки, які насправді ні до чого їх не привели, вони насправді обмежують їх можливості по стриманню нашого контрнаступу. Тому що вони витрачають озброєння, вони витрачають ракети, вони витрачають безпілотники. І це все знижує їхню боєздатність. Тому далі буде, і далі буде дуже жорстко саме для них. Але от перед початком цих от травневих обстрілів було таке певне затишчя. Десь з місяць взагалі було тихо. І деякі експерти кажуть, що таким чином росіяни накопичували ці дрони, ракети. А взагалі, скільки вони, на вашу думку, скільки вони могли їх накопичити і скільки вони от ще зможуть нас так тероризувати? Перед тим, як вони почали знову ці масові атаки, ми чули і від ГУР, і від військових експертів, тому що я не військовий експерт, мені важко судити, але ті цифри, які ми чули, говорять про те, що у них було ще запасів приблизно на 3 хвилі. Отаких масованих атак по 80 плюс-мінус ракет. Очевидно, що у нас тоді ще не було інформації, що у них буде без обмежень надходити шахеди. Плюс потім згодом стало зрозуміло, що у них, ну, приблизно по 40 ракет, вони плюс-мінус 40 ракет можуть виготовляти щомісяця. Тому сьогодні військові експерти говорять, ну, перше, те, що дійсно вони накопичували резерви, дійсно вони за один місяць могли там зробити плюс-мінус 40-50 ракет. Очевидно, що вони дуже активно обходять санкції, і все ж таки комплектуючі у них з'являються, вони можуть ними користуватися. І друга очевидна річ, що у них з'являється необмежена можливість отримувати шахеди. Чому? Тому що вони продали Ірану Су-35.
Це достатньо дороговартісний апарат, і вони просто розплачуються шахедами. Тому у них цих шахедів буде без обмежень. І що нам потрібно з нашими союзниками зробити? Це перебити логістику і перебити взагалі всяку можливість ці шахеди виробляти і потім вже поставляти. Несподівано ж, Талібан також допомагає нам в цій справі, тому що ми знаємо про певні військові дії між Талібаном і Іраном. Почалася війна за воду. Років 30 назад, коли екологи говорили, що в майбутньому будуть відбуватися війни за воду і за природні ресурси, ну це звучало трошки дикувато, якось не вірилось. А сьогодні це вже реальність. Талібан воює з Іраном саме за воду, саме за річку, яка тече в резервуар, в озеро і надає воду, питну воду людям. І саме за це сьогодні борються Талібан і Іран. І це насправді також буде відволікати Іран, буде стримувати його від передачі зброї, тому що їм також буде потрібна зброя. Тому ну, це така, знаєте, багатовекторна історія, яка додається ще рішенням Верховної Ради України про 50 років санкцій проти Ірану. Ну, очевидно, що наші економічні взаємини будуть максимально обмежені в результаті цих санкцій, що також дуже правильно. А як ви вважаєте, от без Ірану Росія змогла б наносити такі масовані повітряні удари? Ні, очевидно, що вони сьогодні ці масовані атаки здійснюють шахедами. Сьогодні вночі у нас також здебільшого шахеди. Сьогодні вночі у нас також прилетіло дуже багато шахедів без ракет, але вони почали нову тактику. Тобто вони розуміють, що у них немає там на масованих атак дуже багато ракет. Там 80 плюс ракет вони не можуть запускати. Тому у них є, як один з військових експертів говорить, приблизно там 7 установок по 5 шахедів запускає. Тобто в один раз вони можуть запустити плюс-мінус 35 шахедів. От якщо дві хвилі, то це 70 шахедів. І вони це комбінують з ракетами, коли ці ракети є, коли ракета носії можуть ці ракети випускати. І вони підготовлені до пуску. Тому шахеди їм допомагають відволікати наше ППО, створювати небезпеку. Ну і ми бачимо, вчорашня ніч показала, що це дуже небезпечно. Людина загинула, ми бачили тільки що дітей, ми бачимо пошкодження автівки, будинки, два поверхи будинку в Голосіївському районі зруйновані. І якщо б не спрацювала на 100% наше ППО, а вона працює просто неймовірно, ювелірно, ну, цих ушкоджень може бути дуже багато. Тому це реальна, дуже, дуже чутлива небезпека для нас. Давайте поговоримо про ще одного союзника Росії, це Білорусь. Наскільки Білорусь, скільки Лукашенко. От, власне, Лукашенко заявив про те, що зараз не на часі переходити в рубльову єдину зону. Як ви вважаєте, а чому такі заяви пролунали? Ну, Лукашенко хитрий, розумний, набагато більш досвідчений політик, ніж Путін. І він ну, фактично жонглює путінськими емоціями, там, психологією і важливістю прийняття рішень. І давайте будемо пригадувати, чому взагалі мотивація Лукашенка, чому він підписував колись документ, який може створити союзну державу. Тобто був певний договір, вони там говорили про союзну державу Росії і Білорусі. Лукашенко це робив виключно для того, щоб розширити свою владу. Тому що ну, государство маловато Білорусі, йому потрібно розширити на всю територію Росії і Білорусі. І фактично він це робив з мотивацією стати лідером цієї союзної держави. І сьогодні, коли лідерство поки що за Путіним, його це налаштовує. Тому він продовжує маніпулювати. Більше того, він розуміє, що зараз війна Росією програється, що він є учасник цієї війни, він є союзник Путіна і Росії. І йому треба з цієї ситуації якось виходити. І для того, щоб максимально добре вийти, ну, треба якось зберегти суб'єктивність Білорусі. І суверенітет Білорусі, потрібно зменшити вплив Росії, в тому числі економічний вплив. От він маніпулює постійно. То він хворіє для того, щоб не приймати якісь рішення, то він запрошує інші держави ОДКБ в союзну цю державу. І пропоную ядерну зброю, хоча цієї ядерної зброї немає, але пропоную. А давайте от, власне, про це поговоримо, тому що були дуже цікаві заяви і від Лукашенка, і від Такаєва. Пропоную подивитися зараз ці коментарі і далі продовжити розмову.
Ну, если вдруг, ну так никто не имеет проти. Якщо раптом що, ніхто не заперечуватиме, щоб у Казахстану і інших країн були такі тісні взаємини, як у нас з Російською Федерацією. А це дуже просто. В союз Білорусі і Росії потрібно вступати. Все, і буде ядерна зброя на всіх. Ну, це моя думка. На днях президент Республіки Білорусь. Днями президент Республіки Білорусь Олександр Григорович Лукашенко запропонував Казахстану вступити в союзну державу. Я віддав належне його жарту. Думаю, що необхідності в цьому немає, оскільки існують інші інтеграційні об'єднання, насамперед Євразійський економічний союз. Що стосується ядерної зброї, то вона нам не потрібна, оскільки ми приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї та договору про заборону випробувань ядерної зброї. Ми залишаємося вірними зобов'язанням у рамках цих міжнародних документів. Це політичний ляпас Лукашенко? Звісно, це такий шикарний тролінг. Така його треба віддати належне, дуже влучне і коментар, і відпасування того м'яча, який йому кинув Лукашенко. Ну і ми ж помітили, що Лукашенко був такий, знаєте, непереконливий і невпевнений в тому, що він говорив. Він дійсно напівжартома кидав цю ідею. І отака його також була влучна фраза, що, ну, слухайте, у вас там все рівно зараз дуже непогана ситуація, у вас тепер одної ядерної зброї на двоїх є. Тобто він пожартував, що від того, що у Лукашенка на території Білорусі може з'явитися ядерна зброя, то взагалі цієї ядерної зброї більше не з'явиться. Це одна російська ядерна зброя. Тому, ну, слухайте, це в тому числі і ляпас Путіна. Ми ж маємо це розуміти. Тому що Путін не є привабливим для країн ОДКБ. Росія не є привабливою для цих країн ОДКБ. Тому вони всі тролять. Вони розуміють, що Путін є злочинцем, є впровадження міжнародного кримінального суду, що точно так же може бути в майбутньому впровадження проти Лукашенка. І всі країни ОДКБ і лідери цих країн просто очікують час, коли це станеться, для того, щоб повністю вже звільнитися від впливу Росії і, ну, цієї придуркуватої Білорусі, яка тягнеться за Росією. А наскільки Казахстан зараз от незалежний від Росії? Він набагато більше незалежний від Росії, зважаючи на вплив Китаю, як на Росію, так і на Казахстан. Ми розуміємо, що Китай розширює свій вплив, у Китаю є великі амбіції і далекоглядні геополітичні цілі. І вони пов'язані з розширенням свого впливу, перш за все, на країни колишнього Радянського Союзу, починаючи від Росії. І ми бачимо, що Росія стає все більше залежною від Китаю, ну і Казахстану. І зрештою, коли ми аналізували 9 травня і раптова з'ява лідерів декількох країн ОДКБ в Москві на святкуванні цього побідобісі, то більшість експертів схилялася до того, що це був не тільки вплив грошей, тому що Путіну, напевно, що довелося особисто заплатити кожному з них. Знаєте, як інколи на якусь подію запрошують селебритіс і платять великі гроші для того, щоб вони з'явилися, і це була б подія для всіх, хто на цій події особлива значуща подія, тому що, ну, був хтось із відомих людей. Точно так же і Путін захотів, щоб був хтось з відомих, він їм заплатив. Але це також був щит безпеки, тому що він дуже боявся, що будуть якісь дрони летіти на нього. Сьогодні, до речі, Москва побачила ці дрони, і Путін не просто так проживав. Він розумів, що ці дрони в Москві з'являться. Тому він хотів і убезпечити себе цими лідерами. Але є певна версія про те, що це не тільки гроші, а це надзвичайно серйозний вплив Китаю. Що хтось з Китаю цим лідерам перезвонив і сказав бути в Москві. Так треба. Ну, тобто виходить, що власне це відношення до України зараз змінюється у всіх країн. У всіх країн змінюється, в тому числі в Китаю. Не просто так з'явився цей спеціальний представник Китаю до Києва. Не просто так він спочатку був у Києві, а потім вже їхав до Москви. Тому що Китай, він дуже консервативний в своїх політичних і геополітичних підходах. І якщо він обозначає, що Україна – це перша країна, куди треба приїхати, то це значить, що він буде відштовхуватися від позиції Китаю-українських взаємин. І потім вже російських. І це дуже непоганий крок. Ми розуміємо, що від Китаю можна очікувати чого завгодно, треба бути надзвичайно обережним. Ми розуміємо, що Китай є природнім опонентом Сполучених Штатів Америки. Для нас, для України, Сполучені Штати Америки є ключовий союзник. І ми не маємо стояти між Китаєм
і Сполученими Штатами Америки маємо займати свою суб'єктивну геополітичну позицію і політичну позицію. Але ми маємо розуміти, що Україна стає частиною цивілізованого західного світу. І для Китаю це природній опонент. Тому ми маємо вибудовувати наші взаємини. Зрозуміло, що економічні взаємини і стосунки будуть ключовими в нормалізації взаємин між нашими країнами і, скажімо так, Китаю і всього західного світу, вільного світу, тому що Китай не є вільним світом. Але ми маємо розуміти, що це Китай робить для того, щоб підсилити себе і в майбутньому зробити цю опозиційність і, можливо, навіть конфронтацію суттєвою. І ми будемо частиною західного світу, тим паче ми будемо наполягати на членстві в НАТО. І нам потрібно бути готовим до майбутніх викликів. Давайте про це поговоримо детальніше, але спочатку невелике інтерв'ю. В Україні найсильніша армія Європи і саме Збройні Сили України в майбутньому будуть найкращими інструкторами НАТО. Так вважають не лише українці, а й європейські депутати. Одна з найпалкіших уболівальниць України у парламенті ЄС, колишня міністерка оборони Литви Раса Юкєнвічне, поспілкувалася з нашим журналістом Євгеном Бригарем та поділилася власним баченням майбутньої співпраці між Україною та Альянсом. Найяскравіші заяви з цієї розмови давайте подивимось. Пані Раса, добрий день. Добрий день. Давайте одразу візуалізуємо перемогу України вже. Які перспективи змін у Росії ви бачите після поразки Росії в Україні? Це дуже важливе питання. Не кожен житель Заходу усвідомлює, що одразу після закінчення війни перемогою України стратегія Заходу щодо Росії буде вкрай важливою. Можливо, цього не усвідомлюють і самі українці. Звісно, ви боретеся за своє, за свою країну, людей, сім'ї, міста і села. Я не знаю, що станеться з Росією, і ніхто не знає. Але я, принаймні, знаю, що ми маємо робити на європейському континенті. Разом з ЄС, разом з Україною, як майбутнім кандидатом до вступу в ЄС. Ми маємо досягнути стійкого миру. Стійкого, я підкреслюю це слово. Це, по-перше, перемога України. Звільнення всіх українських територій до кордонів 1991 року. По-друге, мають бути покарання за всі військові злочини, здійснені за час цієї війни. Спеціальний трибунал за воєнну агресію. Репарації – усе це важливо. Але що важливіше – членство України і в ЄС, і в НАТО? Ми з вами говоримо незадовго до саміту у Вільнюсі, тож питання НАТО дуже важливе. Тому я підкреслюю необхідність членства України в Альянсі. Це буде важливо не лише для українців, європейців та інших демократичних країн Заходу. Це ще й буде чіткий сигнал Кремлю – забути імперіалістичний підхід. Забудьте про це назавжди. Вже ніколи не буде такого, як раніше, коли Україна сотні років була під впливом Москви або частиною їхньої імперії. Ось чому важливо надіслати такий сигнал. Який формат військової співпраці між Україною і країнами НАТО ви вважаєте найбільш оптимальним у майбутньому, вже після перемоги України? У майбутньому ви станете частиною НАТО. Це означає, що ви будете повністю інтегровані в Альянс. І сьогодні я бачу, що план дій щодо членства в НАТО, який не впровадили щодо України 2008 року під час Бухарестського саміту, вже реалізований або реалізується на полі бою просто зараз. Наприклад, Україна використовує установки «Петріот», щоб збити кинджал. Що це означає? Це означає сумісність військових ЗСУ з військовими силами НАТО, з американською армією. Ось що ми називаємо планом щодо членства в НАТО. Ви втілюєте його на полі бою. І це не лише про співпрацю. Ви робитимете і вже робите багато для встановлення безпеки на європейському континенті, зокрема на східному фланзі Європи. Ви захищаєте нас. Зараз у вас найсильніша армія на європейському континенті. Ніхто не має такого досвіду на полі бою, як ви, який українці матимуть після закінчення війни. Не знаю, можливо, я трохи зміню наративи і скажу, що це деякі військові сили НАТО будуть використовувати ваш досвід. І саме ви надаватимете рекомендації для армії Альянсу. На вашу думку, чи може утворитися якийсь новий військовий альянс як альтернатива НАТО після завершення війни в Україні?
Я не бачу жодних альтернатив. Можливо, якийсь рік чи два після війни будуть певні варіанти у вигляді гарантій безпеки. Але я думаю, що вони не працюватимуть так, як Будапештський меморандум і інші подібні. Це буде слабкістю Заходу, якщо Україну не запросять вступити в НАТО на саміті у Вільнюсі цього року або вже наступного у Вашингтоні. Не запросити буде помилкою. Ми маємо говорити про членство України в НАТО, і це обов'язково прийде зі зміною мислення на Заході. Пригадайте початок війни. Ніхто не згодився закрити небо України. Сьогодні я в Києві, де небо закрите дуже добре. Напевно, жодна європейська столиця не має таких можливостей і засобів захищати небо. Чи достатньо країни Заходу роблять для фінансової та військової підтримки України? На мою думку, вони роблять багато. Можливо, з деякою затримкою. Але з іншого боку, такої фінансової підтримки з боку ЄС та допомоги Україні вижити не було ніколи. І ви маєте розуміти, що ми повинні тримати політичний баланс. Не допустити ситуації, коли якісь популісти прийдуть до влади у наших країнах із зовсім іншим підходом до України. Тому що є такі виборці, і, на щастя, їх меншість. Але ніхто не знає, як у майбутньому зміниться мислення цих людей. Вважаю, що сьогодні ми таки маємо збалансований підхід. І думаю, що, звісно, можемо робити більше для України. Це, так би мовити, наш західний фронт, на якому ми працюємо у Європейському парламенті, намагаючись переконати людей у наших країнах і об'єднати політиків, щоб вони не здавалися у підтримці України і робили для неї ще більше. І нагадаю, у нас в студії Дмитро Васильєв, політконсультант, президент Агенції досліджень та аналітики «Рада». От пані європейський депутат сказала, що не запросити Україну в альянс вже от в цьому році в Вільнюсі або наступного в Вашингтоні буде помилкою. А я, наприклад, вважаю, що це буде взагалі фатальною помилкою і так. Буде навпаки програшем альянса. Як ви вважаєте? Абсолютно правильно. Я погоджуюся зараз як новичок. Це надзвичайно потужна позиція представника країни, яка буде приймати саміт НАТО саме зараз. Балтійські країни, як ніхто, розуміє, що таке Росія. Тому що вони були під Москвою, вони розуміють весь жах цієї імперії, вони розуміють, що якби не Україна, якщо б Україна зараз не боролася і не чинила такий спротив, і не перемагала би на полях цієї війни, то росіяни пішли би далі. Вони б пішли і до Молдови, вони пішли б до Балтійських країн, вони б окупували Балтійські країни, і вони б пішли далі окуповувати пост країни Варшавського блоку. І чесно кажучи, у мене є чітке розуміння зараз, що ті там запорожці, які їздили в російському побідобісію з написами на Берлін, це не просто була там красота фрази і картинки, це була чітка позиція, що на Берлін теж треба йти і треба відвоювати Східний Берлін. От у мене зараз вже в цьому ніяких сумнівів немає, розуміючи про те, що, точніше бачачи, що росіяни роблять тут у нас в Україні. Абсолютно безумна нація імперіалістів і ревізіоністів. Тому правильна позиція. Україна має бути членом НАТО. Це найбільш підготовлена армія пан-європейського континенту. Зважаючи на те озброєння, яке Україна сьогодні отримала, на той вишкіл, яким користуються наші військові по володінню цієї зброї, говорить про те, що сьогодні це армія-взірець для дуже багатьох інших армій і європейського континенту, і взагалі євроатлантичної спільноти. Тому що такого досвіду просто ніхто не має, як українці. І якщо Україна стає, точніше, коли Україна стає членом НАТО, тоді у Росії є величезне запитання. А як тоді окуповувати Україну, Балтійську країну, там, Литву, Латвію, Естонію, чи йти кудись іще, коли Україна є членом НАТО? І якщо, не дай Боже, якась із цих країн буде атакована хоча б однією ракетою, хоча б одним переходом одного солдата Росії на територію НАТО, це буде включення статті номер 5 статуту НАТО. І це значить, що всі ці країни почнуть атаку проти Росії. І українці дадуть дуже сильно прикрути росіянам, що мало не буде. Тому вони будуть зайвий раз дуже багато думати, чи вартово чи робити, чи ні. Чи, можливо, треба зайнятися собою, розвитком своєї країни і взаємодії з нормальним цивілізованим світом. Абсолютно правильна позиція, вона раціональна. І вона є не тільки проукраїнською, за суттю, але вона є глобально пролитовською,
про євроатлантичною, тому що тепер це буде вже безпека євроатлантичного блоку кожної окремої країни. Тому що вони розуміють, з яким ще покидьком моральним стукнулася Україна і взагалі весь світ. А зважаючи на те, що вони ще хочуть там з Іраном щось робити і з Китаєм, ну це є величезна небезпека. Тому силу Росії треба послабити. І якщо вона там в внутрішніх протиріччях почне не тільки слабшати, а ще розділятися на більш-менш нормальні утворення державних, ну, державні утворення, то буде краще і для світу, і для Європи, та й, зрештою, для Москви, і для нормальних людей, які все рівно є в Росії. Але має бути політична воля. Армії ми вже маємо. От такі от заяви напередодні саміту у Вільнюсі теж лунають то з однієї країни, то з іншої. Але має бути політична так. воля для того, щоб Альянс об'єднався і прийняв нас. А чи розглядають от вони нас політично? Як, Я думаю, що так. Ми маємо зважати на слова Єнса Расмуссена, вибачте, Столтенберга, який чітко сказав про те, що Україна буде членом НАТО. І це питання просто часу. Дуже добре, що є такі країни, які розуміють, що таке Радянський Союз і що таке Москва. З її ревізіоністською позицією. Тому вони є ключовими адвокатами участі України, точніше членства України в НАТО. І вони будуть переконувати інші країни. Ми розуміємо, що так створений альянс, що має бути повний консенсус. Ми розуміємо, що там є Угорщина. Точніше, ми розуміємо, що там є прем'єр-міністр Угорщини. Ми розуміємо, що є Греція, яка ж також інколи висловлює якісь незрозумілі думки, може точніше висловлювати, тому що є певний вплив через православну церкву і грошей від Росії. Ми розуміємо, що є певна конфліктна ситуація навколо 32-го члена НАТО, який ще не став членом НАТО, Швеція і Туреччина. Так? Але ну, це процес, коли країни, ключові країни, будуть переконувати всіх інших членів, і, зокрема, тих, у яких є запитання, що та чи інша країна має бути членом НАТО. Тому з цими адвокатами, я думаю, що Україна набагато швидше просунеться, і це буде політичне рішення, це буде політична воля. Більше того, окрім того, що ми тільки що чули від представника Литви, пані Раси, ми розуміємо, що всі інші члени НАТО, в тому числі Єнс Столтенберг, розуміють, що Україна достатньо добре просувається по треку законодавчих змін, які необхідно зробити для того, щоб Україна була повноправним членом НАТО. Тому що це також законодавчі зміни, над якими Україна дуже активно працює. Ну, а те, що сьогодні у жодного члена НАТО немає сумнівів в тому, що українська армія – найбільш потужна армія Європи, ну, в цьому сумнівів дійсно вже нікого немає. Але неодноразово лунали заяви, що от Україна зможе вступити в НАТО тільки після закінчення війни. Як вважаєте, наскільки от взагалі зараз Альянс потужньо підтримує Україну і озброєнням, і всім іншим? Чи можливо все-таки можна більше підтримувати? Я вважаю, що треба більше підтримувати. Я вважаю, що дійсно потрібно набагато більше озброєння, набагато швидше приймати рішення щодо і систем ППО. Тому що нам потрібно... затягується? Багато рішень затягується постійно і надається недостатньо зброї. Так, так. Але давайте я договорю і потім зразу відповім на ваше запитання. Тобто набагато швидше, в тому числі питання політикам і так далі, і так далі. І по кількості цього озброєння, щоб закрити не тільки Київ ППО, системами ППО, а всі ключові міста і агломерації України. Я думаю, що тут важливо на цьому етапі, щоб ключові країни НАТО і керівник, очільник НАТО сказали, що Україна запрошується до НАТО, що почався процес входження України в НАТО. Але Україна війде в НАТО дійсно тільки тоді, коли буде закінчена війна і буде підписаний відповідний документ. Але до того документу, точніше, до вступу України в НАТО, має бути підписаний стратегічний документ між Україною
та Сполученими Штатами Америки про безумовну військову підтримку і гарантії Сполученими Штатами Америки України і українського суверенітету і територіальної цілісності. Оце, я думаю, що буде дуже важливий і потужний крок, який ще більше ослабить позиції Росії і призведе ще до більш швидкого підписання документа про капітуляцію Росії. Не тільки про звільнення всіх наших територій, а капітуляцію Росії. І от як тільки це буде зроблено, ну дійсно потрібно буде терміново приймати рішення про вже фактичне входження України в НАТО. А чому так швидко озброєння не подається? Чому так швидко не запрошується Україна до НАТО? Відповідаючи на це запитання, дуже просто. Члени НАТО прийняли рішення, що вони не хочуть вступати в війну із Росією. Це їхня позиція, вони її декларують абсолютно публічно і зрозуміло. Ну добре. Але тоді нам треба ще більше озброєння для того, щоб ми стримували противника, для того, щоб ми звільняли нашу територію, для того, щоб ми швидше привели до капітуляції Росії і повалення того режиму, який сьогодні засів в Кремлі. Очевидно, що західний світ дуже боїться застосування Росії ядерної зброї. Тому все відбувається дуже повільно. З таким, знаєте, дуже повільним темпом для того, щоб знищувати воєнний потенціал Російської Федерації, але робити це дуже обережно і ювелірно, так, щоб Росія все ж таки не натиснула на червону кнопку ядерну. І оце от ключовий баланс, який всі намагаються витримати. Я нагадаю, що Україною зараз шириться повітряні тривоги. Мапу повітряних тривог ви бачите зараз на своїх екранах. Тож не нехтуйте безпеки, залишайтеся в укриттях. От ви сказали, що дуже важливе питання – це от ядерне озброєння, да, яким Росія постійно тисне на весь світ. Коли стане наше питання входження в НАТО? Росія буде знову тиснути свою ядерну зброю? Будь ласка, коротко. Вона може тиснути, і я думаю, що вона буде намагатися це робити. Але от ключове завдання людства – це на підвалинах Організації Об'єднаних Націй. А Організація Об'єднаних Націй, очевидно, на сьогодні вже не справляється із завданням попередження війни і виходу із війни. От Організація Об'єднаних Націй вже не справляється. Більше того, є серйозні претензії до організації щодо того, що там Росія взагалі робить. І в Організації Об'єднаних Націй, і тим паче в Радбезі ООН, блокуючи багато рішень. Тому що є юридичні сумніви в легітимності Росії в цій організації. Не кажучи вже про дуже багато інших питань. Тому на підвалинах ООН має бути створена, на мій погляд, нова, принципово нова міжнародна організація, ключовою метою якої має стати не тільки попередження війни, а ще й попередження ядерної війни за рахунок ядерного роззброєння всього світу. Починаючи від Росії. От ключова мета має бути ядерне роззброєння Росії і ядерне роззброєння всього світу. От це має бути абсолютно чітка нова позиція світової організації, тому що ми маємо дбати за планету Земля і за майбутнє покоління. Пане Дмитре, я вам дуже вдячний за цю дуже цікаву розмову. Дякую, що завітали до нас в студію. Будемо чекати вас ще. Нагадаю, це був Дмитро Васильєв, політконсультант, президент Агенції досліджень та